Walker RTK – це компактний геодезичний РТК-приймач українського виробництва. Зараз покажу, що там по висотам. Піднімаю на висоту за позначкою на тринозі. Дивимось, що значення висоти змінюється в реальному часі. Та записуємо точку з цими координатами. Далі просто переносимо триногу в інше місце. Це потрібно для того, щоб змінились координати. Далі обираємо розбивку точки. Обираємо ту точку, яку тільки що зняли, і направляємось до неї. Виставляю триногу на ту ж саму точку. І дивимось, яка зараз буде похибка. До речі, допуск похибки виставлений 1 см. Значення висоти коливається, показує між 1 та 2 см.